Злякався маленький, загоряв. Да, не дають проїхати. Тетя підтримала. Привет. О, привет. Привет. С 8 березня, пацаны. Спасибо. С 8 березня. Для девок все, праздник для нас это выходной. Вообще-то с прекрасным днем тижня. У меня нема стереотипов таких насчет там женский, мужский день. У меня все дни мужские, женские. Сегодня нужно очень круто откатать, потому что скоро я перестану катать. Вот по этой причине. У меня уже не тот возраст, чтобы катать в кроссовках, перемотанным скотчем полгода. Продолжительностью полгода катался с перемотанным скотчем. Просто подошва оторвалась, я перемотал скотчем, так полгода катался, но уже не тот возраст. Тогда мне было 23, уже 26. Самокат подвес, ты на нем дропаешь? Да. Ну я бачу. Вот ты дропнул, да, и колесо оторвал? Чья? Привет всем, у меня сегодня 1000 подписчиков, я вас всех люблю, спасибо. В связи с тем, что у меня 1000 подписчиков, сегодня я проведу очень крутой конкурс. А, еще 8 марта, поэтому я буду раздавать сердечко всем, кто сделает трюк. А кто больше всего насобирает сердечек, тот получит приз. Все, вырвай. Вибирай, або я загадую для нього трюк, або він сам робить трюк, якийсь, який він хоче. Але якщо мені не сподобається той трюк, я не даю сердечко. А якщо той, що я загадую, ти робиш, ти получаєш сердечко. В кінці, хто назбирає найбільше сердечок, я міняю на приз. Так, перше сердечко получає той, хто виріже сердечко із бумажки. Ладно, виріжеш? Держи, будеш мати сердечко. Це з нової почти, з духа мені прийшла. Мій реп-текст. Я Ілюху попросив сердечко, а він тут жопи повирізав. Даже сиськи більше покажу. Там просто бумага не доходила, бачиш? Одна була так, а друга... Вот, видите, що получается? Я понимаю, подростковий возраст просто. Я таким сам був. Які сложності? Я сужу по уровню катання і возрасту. Я ж не буду судити між вами. На, держи, за те, що вирізав. Перше сердечко. І тобі перше сердечко. Ти свій трюк робиш чи мій трюк? Давай ти. Фул кеп на моєму ділі. Фул кеп на твоєму? Да, ти на бемі вмієш, так що на моєму буде нормально. Давай, давай, давай. Є, перше сердечко. Та вже два. Свій трюк чи мій трюк? Три віпаю. Давай свій покажи. Три віпа це круто, але ти вистав ногу, так що? Да. Давай п'ять і все. Сердечка не буде. Ти наступний. Свій трюк чи мій трюк? Свій. Давай. No hand. Оу, не взимлив. Наступний хто? Я. Мій? Нолі кранкфліп. Прямо на це. Дайте мені свій байк. Дивися, на чужому байку зробиш, тоді два сердечка получиш. Зараз, я просто попробую. Ні, одна попитка. Є. Раз, два. Женя, ти? Да. Барспін. Ну, нормально, в принципі, просто тобі не було куди їхати, так що держи. Хто наступний, ти хочеш свій? Я хочу свій. Ну, давай свій тільки, дивись, якщо він галімий, не дам тобі сердечко. Ну, чувак, це м'яко сказано говно, так що тобі нічого не дам. Хто наступний? Ти граєш? Смотря, що робити. Ну, мій трюк чи твій, кажи. Давай твій. Ти як пригаєш взагалі, нормально вмієш пригати? Вилітати на стол, сюди пригав? Так є. Давай переднім долетіть до приземки. Більше скорості? Не долетів. Наступний. Мій трюк чи твій трюк? Мій трюк чи твій? Ну я не знаю, я не вмію віпа, наприклад. Блін, я питаю, мій трюк чи твій? Давайте ваш. Пригав тут коли-небудь? Там. Не пригав? Давай пригай. Ногу виставив, не вважається. Систук, твоя очередь. Мій трюк чи твій трюк? Мій? Тейлвіп на самокаті. Тейлвіп на самокаті. Давай ще раз, бо мішали. Є, на, сердечко. Свій. Давай, якщо просто проскользиш, одне сердечко, і зробиш бар два. Є, держи два. Два сердечка. Так на донышки зробили. Держи, за це можна забрати сердечко. Раз, два, мір. Тепер ти? Мій трюк чи твій? Мій? Трьох на плоскості.
Є, держи. Великий. Хороший трюк. Халява. Ай, ну що ж ти так? Скорості більше візьму. Правда, тобі секрет скажу, треба вилетіти, а потім робити. Бо ти як вилітаєш, ти вже на січі летиш. Спочатку треба рівно вилетіти, а потім наклонити байк. А, ну ти йди. Чи Женя покаже? Женя, давай себе робиш сердечко. Бачиш, зробив, молодець. Молодець. Тепер кажи, мій трюк чи твій трюк? Мій трюк, але я точно... Чий? Мій, але я точно не знаю, як він називається. Ну давай, ще раз твій трюк, зараз опять якесь дерьмо. Да не, попробуй щось нормально. Ну давай. Нема сердечка. Наступний хто? Мій трюк. Загадуй. Так, 180, і потім вихід не на вік. 180, ти що? О, нормально, кстати. Дякую. Молодец. Мій? Долетіть в приземку, фонбокс. На любому велику чи самокаті. Ти гониш. Ти зми шльом. Давай. More speed. Ти стук з жене. Скорость 200. Ай, чуть-чуть не... Свій? Давай, який будеш робити? Давай трек-драйвер. Є. На тобі жопу велику. Трьох робив тут? Коли-небудь? Тут. З радіуса. Тільки на плоскості. Я просто знаю, що ти стріт катаєш, так що давай тепер з радіуса. А? А пригнуть в приземку? Або пригнуть в приземку просто. Без трюка. Я тільки по стріту катаю, не в парку взагалі. По стріту не в парку? Тоді тільки парковий трюк буду згадувати. Останній згадаю. Вилетіть хоча б на сантиметр вище стола. Ну, веєр. Давай ще, більше скорості. Давай, давай. Був веєр чи ні? Ні. Не було? Не було. Вчись в парку я. Тепер. Тепер я свій трюк. Свій? Давай, кажи, який. Барбо-братко. Давай. Є, Женя, молодець. Якщо тіп, я вбиваю, я йду в пул. Куди йдеш? Я йду в пул катати. В пул? Давай, все, пока. Хто наступний? Ти? Давай, свій трюк чи мій трюк? Свій. Який? Типа через передні 180. Давай ще якийсь трюк такий самий легкий, тоді дам сердечко, бо це занадто легкий. Ну ладно, трьох атеп нормально, держу. Я загадую. Так, ти твій трюк, кажи. Чи мій? Я тобі загадаю ще раз долетіти. Я не долетів. Там тобі чуть-чуть осталось, от стільки. Я боюсь, я жора тоді як ушатався, то мені щось страшно, тоді більше стало прилітати. Давай попробуй тейл прес. Ай, ми пропустили. No hand? Ну давай. Ну, я ж так казав, спочатку вилітаєш, потім робиш no hand. О! Добре. Все. Свій чи мій? Мій? Три віпа. Давай. Три віпа. Ай. Давай, який? Оу, майже. Ілля понтується там перед тілками. Да? У мене зума нема. Оу! Я. Тепер ти, Женя. Мій, твій? Твій? Давай твій. Сусайд. Сусайд? О, кстати. Да, це буде наш трюк. Ох, блін, це було круто. Я хочу вийти, робити мене. Не знаю. Нормально. Свисток тепер ти. Твій трюк чи мій? Ага. Долетіть в приземку. Коли ти тут впав, кстати, в приземку? Скажи пацанам. Жора убрав. Жора убрався? Рівно 2 роки назад. Подожди, то Жора убрався, а ти боїшся виходить? Так. Що це таке, не розумію просто. Жорстко вбрався? Ай, чуть-чуть. Ти приземлився на край, але на стол. А якби на той край, що там? Ні, не долетів. Мій трюк? Три віпа? Три? Да. Давай. Три.
Давай ще раз, ти на угол приземлився. Ти ще одну попитку, бо на самокаті на угол приземлився, пацан. Є! Три було? Так, да, було три. Два великих. Ти? Давай, вони чи ти завжди там тут трьох. Ну то йди, вон! Що, Денчик, давай сердечко. Що? Давай сердечко. Давай пів сердечко. Пів? Я дам маленький просто. 260. Нормально. Якби в приземку зробили, три сердечка дав би. А так одне. Женя, давай. Давайте, вони... Лінія. Блін! Опять возвращаемся. Вітрик чи твій? Твій. Давай, долітай. Долітай? Да. Там чуть-чуть. Візьми більше скорость. Пацани, долетів? Так, долетів. Долетів. Ці це вже штук? П'ять. Три маленьких, одна велика. Чотири. Два. Чого вилка туди повертає? Дивишся, скільки в мене. П'ять. П'ять. І п'ять. Це два лідера. Мій, твій. Так, у мене три. Давай, коротше, менул по столу і віп з менула. Окей, давай. Ай, ну майже. Помниш, ти тоді довго добив? 360 потім. Да. Тоді в тебе було 20 попиток, і зараз перший зробиш, два сердечка получиш. Єее! Це було нормально, да? Раз, два. Дай, не тренуйся, пацани! Всі, хто грають, не тренуємося. Ну що ти з цим хендом? Свій трюк? Свій? Ну, давай, кій. Я не придумаю його назвати. Отидіть, пацки. Будь ласка, він хоче зробити трюк якийсь на піраміді. Давай. Ну це вже було, так що я тобі не дам нічого, вибач. Вже бані бар на мов не зробиш, а чикен бар може чи зробиш? Ти на бемі робиш чикен бар? Ну так, да, я і бані бар на бемі. Давай дабл чикен бар на мою. Ізі. Два сердечка. Я три діла. Два бара, два сердечка. Там отакі руки були, Сань. Бля. Наступний. Вова Занковий. Вова. Свій. Такий. Окей. Okay. Є, нормально. Є. Так. Хто наступний? Не вмієш? А пробував на футконкан? Не пробував ніколи. Конкан лендер, вмієш? Да. Давай приземляйся на стол з конкан лендером і спригуєш в приземку і назад вертаєш ногу во время польоту. Є. Ні, не поставив? Не поставив, але не черкнув землю. На, держи, ладно. Давай ще раз зробиш, тоді дам. Є. Заслужив. Який трюк? Ниндзя дроп. Сюда. Женя, твій трюк. Держи. Два трюка, два сердечка. Хоч там три було. Хавай. Ой, не взамлив. Давай твій, але не дабл чикен бар. Я вже не буду, не мав згадувати. Так? А скользив, пробував на самокаті? Давай за дабл пек два сердечка, а за простий скольження фібу одне. Вибирай сам. Кинеш по шістку в ту дирку. Вилетілиш? Сміт? Сміт? Так. Але ти мав робити дабл пек, скажи правду. Що? Ти мав робити дабл пек, ні? Скажи правду, просто не попав. Ну так, не попав. Держи, два. Крутий трюк. Я. Ти наступний. Які я тобі роблю, хай? Давай твій. Давай любе скольження на рейлі, бо я від тебе не бачу. Окей. Якби так взагалі довго, то б я тобі дав би три сердечки. Давай, нулі вони чекати. О, хто наступний, пацани? Я ж не буду за вами бігати і читати. А ти робив чеки ще чи ні? Ні. Артем зараз? Пацани, ви розбираєтесь? Я не знаю, ви колись уїжджаєте, я не буду за вами бігати.
Ну, треба було дивитися, якщо ти не бачив. Стоп, ти перший, ти робиш. Все, якщо ви провтикали свою очередь, мені пофіг. Давайте. Роби. Мій? Давай слово сіть на піраміді на фейк. Є! Перший раз там тебе, бачиш, прогрес. Собираємо тебе. Ти наслідуючий. Давай якийсь ніндзя дроп тягавий, такий взагалі тягавий. Я трьоху там ніколи не робив. Стої железяки в Ньюс, типу там, де оці от... Стої? Там, де лавки? Так, да, вище трохи. Ну, над лавкою, так? Да? Ну. О, давай. Долетиш? Ну, блін, за це точно два сердечка, якщо не три. Ні, три. Бо в тебе... Давай три сердечка, якщо якось вийде в тебе. Давай з криші і 10 сердечок. А на криші не Тобі треба присісти, чуєш? Отак. Так вийде? Ні, так не вийдеш. Ні, ти, типу, відпринеш вверх з присіда. Я можу тут. Одну попитку даю тобі просто пригнути. Просто пригни біля самоката, попробуй, чи приземлися. Тільки не вдарся головою. Ого, давай ще раз. Нормально. Я казав, що вийде. Одне мені за піддержку. Тихо. Давай подержу. Все, давай. Давай. Раз, два, три. Є! Так, раз, два, три. Все, на. Дай п'ять. Все, на, візьми. Хто наступний? Я. Взагалі-то я. Давай. Давай п'ять, мол, Іванич, фукав. Давай. Ай. Так, пацани, давайте мені щось безумне, як це ніндзя дроп. Щось тягове. Або якийсь дроп. Давай я ніндзя дроп там замовлю. Де? Там, де я робив. Та це фігня. Чуєш? Ти робиш такий ніндзя дроп. Давай на плоскость за три сердечка звідти. З джембокс. Да. Чого? Давай я тобі дам защиту на ноги, в мене є в портфелі. Я все одно не зробив його. Давай забора хоча б, з два сердечка. Давай. Давай, пацани, тебе подержать. Поможете? Ми подержимо, давай, байк. Це поперву, як з долбуною. Та не порвеш, давай. Так, ще один ніндзя дроп, ремейк. Давай три сердечка, так як в тебе поганий ніндзя дроп, три, а не два. Три як ти мене собираєшся держати, чувак? Я сам не знаю. Держи, можна? Ні, мені не цю педальку треба. То ж ліва нога спереду. А я тут закидую. Ох, блін. Це було стрьомно. Моя черга. Це було страшно, реально. Тепер я. Давай. Я. Тож не задроб, а сюди? Ти зробиш. Ти поламаєшся швидше, ніж зробиш. Женя, точно зробиш? Да. Ну, дивись. Ну ладно. Що, визивають сразу скоро чи? Що, Женя, не робиш же? Кажи мені з тумби. Просто я не бачу, як ти робиш, що ти не покалічився. Нормально, давай, Женя. Чи ти не хочеш робити? Ти ж тільки що хотів робити. Ні. Ти ж ти зробив нормально з тумби, я бачив, ти добре робиш. Помниш, як ми ставили ті? Ніндзя дроп забор. Давай, бані бар. Три сердечка. Да ну нахер, я ж сюди навіть не стану. Да ну не стану. Попробуй. На скейті ставав. Було прикольно, щоб робили. Рома, ти індюка. Байк, вдержу. Ні, я не вдержу, байк. Не вдержу, байк. Реально сложно устоять. Стой, стой, дай я. Може, ти його просто держи ззаді? Ні, ні, я не вдержу. Женя, давай ти тобі пінька. Дивись, там устоїш. Женя не може устояти на заборі. Давай два, диви, воно почти. Два сердечка, давай два, хорошо, давай. Важкий бем я теж не можу підняти. Але тут високо, йо-моє. Та не високо, Жень, ти робиш нормально, давай. Два сердечка. Давай, Женьок. Бляха. Роби так, як обично. Даю ще одну попитку тобі. Давай. Є! На, Жень, так як тобі 10 років, я тобі дам 3 сердечка. Ти всіх вкатав, держи 3. Я хочу бар попробувати, але я не знаю, чи зроблю. Заклірував. Ти научи, покажи. Бля. Почти. Ти? Мій, твій. Мій? Твій інтересний. Хорошо. Це скотина! Що там за драки? Чекайте,
Що, розбороняти будемо, пацани, чи ні? Ні. Ниндзя дроп на скольження. Я не знаю, придумай. Як? Дивись, давай, короче, шумбокси на рейл. З місця тут бігти, підпринуть і запринуть на скольження. Ти захотів мій трюк, ти давай. Йди. Це легкий, буде? Да? Ну, держи. Давай ти що робимо. Дай мені велике. Мітрик ще твій. Пані бар. Парський кисок дайте. Ну, так як ти не вмієш. Давай два. Бля. Ай, п'ять. Ні, ти вже все. Опять мій ще твій. Давай. Ти втикав, дай. Я бабуля, треба постояти. Жень, ти пропустив очередь уже. Тебе не було, ти катався десь. Давай, фібл на хард в наші бар. Давай. Ну, ти в свою очередь, якщо не протикаєш. Ти докручено? Ні. Я б дав би 3 на 2. Бо це все одно круто. Наступний. Да, давай. Ниндзя дроп. Пацани, ниндзя дроп забора. Я взагалі хай хтось пострахує. Міш ниндзя дроп робить? Я ніколи не робив, але я думаю, вийде. Ну давай, я подам. Ти подержи його ззаді. Наркоманський. Давай, в тебе вийде. В тебе вийде, давай. Давай. Давай, хай в тебе вийде, давай, давай. Єєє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 
би дав три. Я ми його пропустили. Давай. Добереш цей трюк? Да, давай. Десь добереш, зараз з напитки три сердечка. Давай амплітудно в джамбокс приземку пригнеш. Тільки надінь котелок. Я бачу, як ти долітаєш. Не, ти бреш. Женя, ти долітаєш, не розпадай. Надівай котелок і бери розгон. Як ваш канал називається? Кажи на тим. Пацаником 10 років пригає приземку. О, блін! Ще раз. Да, ти ногу виставив. Женя зараз уділяє більшість стрітерів цього парку, тому що вони бояться пригати в приземку. Давай. Оу, ще раз давай, Женя. Є. Тобі 10 років, учитує, що тут всі бояться пригати в приземку. Раз, два, три. Все, сіз. А, давай однись назад, за те, щоб було три попитки. Хтось має, може забрати одразу три і зробити щось безумне. Всі три останні сердечка. А ну, загадай на щось, щоб я подумав, чи хочу я такий, чи не хочу. Але тоді ти не будеш перебирати свій трюк уже. Ти його не робиш і все, да? І слідуючий очередь, слідуючий чоловік. Тоді давай ти загадуєш, але таке, щоб не безумне. Не на три сердечка. Переднім колесом сюди і на фейки. Одна попитка. Колесо підлізе. Попробуй, на МТВ влазить. Да, да, влазить. Аби не штопернуло. Є, держи. Я хочу спробувати на БМ трьох, але не знаю. Чи можна на БМ трьох? Да, конечно. Вова катається самокатінг, катається на БМ і з першого разу, з першої попитки в житті приземлив трьох на стол на БМ. І зараз ти попробуй ще раз, да? Да. Давай, якщо вземляєш, два сердечка. На стол. Є. Нормально, да? Сьогодні навчився з першої попитки сказати. Я завжди боюсь трьоху зробити. А він на самокаті катається. Тому що я один раз, як поняв, крутив трьоху і полетів сильно сюди, і тупо жопою сюди на угол сівся. О, добре, що не став на голову не вниз. Нормально було? Як ти на самокаті катаєш? Два. Жіть, пацани. Постани, останнє сердечко. Я далі. А ні, ще є, на тобі ще третє. Держи, за те, що ти самокатір. Я ще після. Стоп. Тихо. Трьоха фейки фулкап. А не хочеш добрати те, що робив? Ладно, давай же так. Можна я пісню? Ти в очередь вставай свою і стой в очереді. Ми всіх по очереді, а не можна, можна. Давай. Давай. Давай новий трюк. Давай мій. Трьох, каже, давай трак. На фуд-кан-кан. Настільки красивий, настільки сердечок получиш. Да. Наскільки красивий? Да. Чуть-чуть. Перша в житті 306. Наступний, ти. Останній круг, давай закінчуємо. Мій, твій трюк. Давай твій. Пані хоп, сюди зробиш на цю штуку? На тумбочку, так? Да? Значить, на цю, на рейл-райд. Я буду дивитися.
Ну ти гониш, я не можу. Чого? Сумки дам. Можеш? Ще раз. Да, ти не до кінця дих. Я всім давав попитки дополнительні, давай. Надо до кінця, я ж казав. Бля. Ай, давай. Ай. На подкаті 180 бар. На фотканкан? Який гарний такий цей. Давай. Ай. Чао, чрі. Де це? Артём? Да він не робить, все, він просто не робить. Закалив. Бо прошлий раз, коли я робив таке з кікером, мені нога поламалась трошки, такий чуть-чуть. Поламав ногу? Почти. Давай на останок твій. Мій? Так. Да. Food plant, fast plant, no fake. Так. Як все? Да, пробував коли-небудь? А, так, да, давай. Є. Yeah. Повтори, щоб я зняв все ракурса. Є. Yeah. Може добереш той трюк, я хочу побачити той трюк, який ти робив. Да, full cap, давай. Є, yeah, але чого ти так далеко від камери? Давай ще раз повториш. І повторив. Нарешті. Раз, два, три. Все? Все, без кума. Мені 10. Стоп. І так, як я віддав всі сердечка, далі підуть уявні, щоб закінчити круг. Ти стався. Я тобі вважаю явне сердечко, воно настояще, просто в мене немає матеріального, поняв? Я не хочу. Давай канкан, зробиш красивий, і тобі три сердечка, давай. Такий, де? Або зроби некрасивий за одне, давай. Давай, опозит за два, ось за чотири. Опозит канкан? Красивий, опозит канкан за чотири. А ти робиш як обично? Той, стоп, ти хотів заказати, якщо опозит канкан, але ти і вмієш опозит канкан. Тобто це твій канкан, да? Ти жулік, поняв? Давай, жулік, роби канкан. Давай. Ай. Хто останній стався? Дехто? Все? Показуй. Артем перший. Да. Тебе скільки, Артем? 5. Все, ми заповнили. Дякую за ігру. Давай. Забирай їх. 5, 6. 7, 8, 9. 9. 10. Все. Все, 10? Женя, дякую за ігру. Ти понравилось? Саме головне, це не приз, а що понравилось. Все, молодець. Чекай, наступний. 5, 10. Ти просто виграв. В смысле, як одна сила? 4. Що як одна сила? Мені не треба було їх викидати? Ще 3 сердечка, одна сила. Я походу. Згубив? Наверно. Та ти гониш. Надо обережно відноситися до сердечок, це твій приз. Бля, у мене такий жиз, що там все потім. Вова, скільки на чітер. Дай руки трусь собі, не переживаєш за сердечко чи ні? 8, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім. Та не може бути, тобі більше. Та в реалі може бути більше, тобі має бути більше. Я тільки що три тільки в кінці тобі дав. Ні, мене немає. Тебе має бути більше? Ти їх згубив? Навірно. Ні, мене може вони в кармані десь лежать. Ну, виходить. Шість. Шість. Тільки що в кінці дав три, це вже 9. А хто тут не йде? Що ти ще робив? Небережно відноситься до сердечок, тепер не можу почитати, мені треба передивитися все відео. А, так, я тобі що давав? Все одне. Да. Це вже 10. А в тебе 8. Де згубив? То що вони будуть враховуватися? Ну я мені треба все відео продивитися. Серйозно? Ти думаєш, Вова виграв? Катя був. Ти там кудись втихаря взяв. Йому трюки проще давали. Давай. Раз. 10. Так в тебе було 9. 10. Ти попросив Вову, щоб він тобі одну дав. Ні, ну 30. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17! Давай 5. Поздравляю. Молодець. Друге місце. Мені ще треба узнати друге місце. В тебе 10. А в нього мене считали теж 10, а в нього 8 сердечок. Хай я заключений тим. Бать, ти показуєш свій трюк один. Манібар. А ти показуєш свій один. 10. Давайте всі по трюку показуйте і тоді я вибираю. Женя, перший чи останній будеш робити? Останній. Добре, ви вступайте. Ти перший чи другий хочеш? Я перший. Давай, роби. Ти перший. Я не знаю, показуй. Що робити.
спасибо за участие. Може ще виграєш, якщо хтось хуже зробить. Ти сюди хочеш дизастер? Ні. Ні? Я туди дизастер мене. Сюди. Придумав. Ти не міг замолити пару раз канкан, якщо садиш канкан, ти виграв. Друге місце. Все. Ось і стук за второе місце. Він не зробив? Він не зробив. Тікай, Женя. Женя. Давай. Безумний телвіп з наклонної грані. Народ, закрий. Я тобі сказав, народ, закрий. О, блін. Я маю сатин. Оце було спайнал. Копчиком вистарився. Блін. Женя радий твоєму падінню. Кричить. Женя, роби, я хочу покататися. Вже не дивилась снімати цілий день. Женя друге місце зайняв. Я особо не розполагаю деньгами. Так що не обіжайтесь, я бомж. Але те, що в мене є, я ділюсь і віддаю. Так, інтересно, все інтересно. Бомж в тому смислі, що мені є де жити, але немає денег. Короче, так. Ще пацани купили сідушку, я взяв сідушку свою стару. І якщо хтось хоче обшити її за 100 гривень, о, Женя давай, обшиває давай. І буде крута сідушка на півотал, да? Мені. Дивись, тут нема кусочка, але я бачу, він тут валявся. Во, дивись, я знайшов. Я знайшов кусочок. Забираєш сідушку? І крутий педалі. Які стоять 2000 гривень нові, але вони піщать і з цього їх зняв. За перше місце. Але так як ти не катаєшся на велику, в тебе є вибір. Або педалі, або кепка Бостон. Яку мені подарували на день народження, яку я не носив. Скутер поставити? Далі візьму. Звісно, ти їх можеш продати. Держи, вітаю, дай 5. Давай. І пацани, мене кепка для когось. Мені, на третє місце. А хто зайняв? Хто зайняв? Ти чи Льоша? А, кстати, это самый охеренный подъем. О, давай. О! Делай трюк. Пацан. Что, довольны? Да, это же сидушка. Продасы будут деньги на мороженое, что нет? 2,5. Женя как раз обшивает за 100 гривен сидушку, кому надо, обращайтесь. Ну, его родители обшивают. Его брат обшивает. Родители, вообще-то. Готов? Она ее оттуда не будет, мне жопа болит. Давай вип и кепка твоя. Давай, сестук. Це віп після такого падіння, за такий віп, якщо Льоша не зробить. Так? Да? А тут байк? Під байк, да, думаю. Все. Все, тепер я в ой. Покажи щось, стягувай. Хай, мені байка знайшов. Вони ті всім хати, потім трьоха. Ай. Дай сюди банібар, попробуй. Все. Давай, прям сразу, без настрою. Ходу. Да, то ж кепка все-таки, ну давай. Кепка, кипарик, тікаю сюда, Вова. Давай. За кипарик і двор, кручу бак в упор, бля. Ай, давай, там ще шанс, батарея розряджена, быстрее, пацани, давайте. А, це стук, давай. Пар. Є. Є, але в нього ще є попит. Я в тебе вірю. Давай, молодець. Молодец. Понравилась гра? Клево. Бостон. Нормально. Благодарствую. Ну а за что? Надеюсь, вам понравилось мое видео. Ставьте лайки, да, пацаны? Я шучу, я так не кажу. Я ж не таких все. Давайте 5. Давайте сейчас все в камеру. Нет, так, давай. Типа, в кинец видео. Давай так. Руби. Давайте, рубите все. Давайте. Іди ближче. Морди. Давайте в камеру. Раз, два, три. Та не реш... Я научился фуджем сегодня, а позавчера научился фулкэп. Сейчас я попробую объединить эти два трюка.
Пауза. Все, давай, Виталя. Давай, пошел.